Попри війну та складну економічну ситуацію, держава продовжує виплачувати пенсії громадянам, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи в повному обсязі. Більше того, Верховна Рада знайшла кошти і з 1 березня чорнобильцям індексували виплати. Народні депутати розповіли, чи варто пільговикам непокоїтися у майбутньому. Пільги чорнобильцям залишено. Нарахування доплат, зокрема пенсійних, відбувається відповідно до закону про державний бюджет на 2024 рік. Окрема верифікація стосовно цієї категорії не проводиться, але Міністерство фінансів здійснює верифікацію та моніторинг державних виплат відповідно до закону України про верифікацію та моніторинг державних виплат. Окрема верифікація здійснюється в автоматичному режимі в інформаційно-аналітичній платформі. Загалом ситуація з пільговими пенсіонерами є достатньо складна, в силу того, що в рамках воюючої країни у нас фактично кожен п'ятий пенсіонер є пільговик. Це стосується як чорнобильців, це стосується пенсіонерів, які пройшли правоохоронну систему, правоохоронних органів, військових і так далі. Це коштує державі такі перерахунки значних коштів. Це порядка по року, це може добігати до 14-15 мільярдів гривень. Поки що Україна виконує ці зобов'язання тою мірою, повною мірою, хоча і зі скрипом через суди, але виконує свої фінансові зобов'язання. З 1 березня відбулася індексація пенсій, в тому числі і для пенсіонерів-чорнобильців. І тому усі кошти в повній мірі є пріоритетними для виплати в рамках державного бюджету. І, знову ж таки, всі пільги, на які відповідно до законодавства люди мають право, чорнобильці, також забезпечені у проєкті і в самому державному бюджеті.